Будемо робити котлети з горіхів. Та як на вулиці піст, м'ясо мало хто їсть, а горіхи, це врахується не м'ясне, його можна їсти. Начистили горіхи, оце така кількість. Туди в горіхи начистили, ще обчистили 2-3 картоплини сирих, морквини 2-3, 2 цибулини, там ще чесничок є. Це все будемо перекручувати через м'ясорубку. Ось такий у нас получився фарш для котлет з горіхів. Руки змочуємо. Його краще вимішувати, звичайно, руками. Ложкою дуже важко, воно приліпає. Руками краще те, як ми фарш звичайний свиний, гав'яже, комбінований, вимішуємо для котлет руками. Так же само і це краще буде вимісити його руками. Потім руки змочуємо холодною водою. Будемо ліпити котлетки. Фарш, дивіться, якої консистенції. Беремо, отак я зараз відщипну, щоб вам було видно. О, він ліпиться, він добре ліпиться. О, робимо такі котлетки. Получаються котлетки дієтичні. Якщо їх не смажити, а в мультиварку на пару їх робити, то я їх панировочні сухарі не обмокую. Отака котлетка у нас получиться в середньому. Складаємо її в сітку з мультиварки. Будемо її хвилин 35 на пару готувати в мультиварці. 35, ну можна 40 хвилин. Вони тоді будуть смачні. Можна їх посмажити, котлети. Тоді їх обмакуємо в панировочні сухарі і обсмажуємо на пательні з обох сторін. Вони тоді будуть смажені. Ну, більш корисніше для здоров'я, для нашого організму. Котлетки такі, вони йдуть дієтичні. Їх будемо виготовляти в мультиварці на пару на протязі 35 хвилин. Вони тоді будуть смачненькі. Ось такі вийшли котлетки. Вони вже готові. Готувалась в мультиварці 40 хвилин, я включила. Може ви подумаєте, що вони дуже щільно лежать один біля одного, але то не страшне. Вони пропарились добре, вони вже готові, не сирі. А на них ще я зробила кашку рисову таку. Гарнірчик получився. І відразу у нас котлетки і кашка. Так що готуйте за нашим рецептом горіхові котлетки. Це дуже швидко, швидко і смачне. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.